Навчання ми позиціонуємо як навчання без тривог у всіх сенсах цього слова. Під таким гаслом вчора, 24 серпня, почався день відкритих дверей у Кременчуцькому навчальному центрі «Освітня застава». Він відкривається з 1 вересня. Програма центру спрямована на надання допомоги дітям у навчанні. Вперше відкриваємо свої двері для знайомства. Знайомства з батьками тих дітей, які планують прийти до нас з 1 вересня. Тобто в них буде така можливість побачити, що ми тут зробили, побачити, в яких умовах будуть навчатися їхні діти, ну і познайомитися з тим педагогічним складом, який в нас буде. Це фактично будуть вчителі, які вестимуть уроки української мови, англійської мови, математика, біологія, хімія, історія і правознавство. В освітній заставі є декілька варіантів навчання дітей, аби кожен зміг отримати той необхідний рівень знань, якого потребує. Якщо треба буде під наглядом лишити дітей на їхніх онлайн уроках, то можна це буде зробити в нас. І так само після обіду це будуть уроки вже офлайн з нашими викладачами. Викладачі цього приватного закладу освіти готові зробити усе, щоб діти максимально під новим кутом поглянули на навчання та зацікавилися тими предметами, які у загальноосвітній школі сприймали буденно і нецікаво. В Україні досить видно проблеми освіти. І одна з моїх особисто мрій – це їх вирішити. А вирішувати їх уже в готовому якоїсь структурі, ну, складніше, ніж створювати щось нове. Тому ми вирішили створити осередок, який відповідатиме нашому баченню освіти. Мета нашого навчального осередку – це створити середовище, де в першу чергу навчалися наші діти, які хотіли б навчатися тут. І щоб діти бігли сюди не з примусом якимось, не з тим категоріями, що треба йти, а я хочу сюди йти. Гасло «Навчання без тривог» повністю виправдовується автономним підвалом, який обладнаний усім необхідним та захищатиме дітей під час повітряних небезпек, а взимку від холоду – власною котельнею. Батьки були у захваті від побаченого, адже розуміють, як важливо дітям отримувати знання, особливо в такі часи для нашої країни. Я думаю, що тут дитині буде безпечно, цікаво, і вона буде здобувати навчання спокійно. І вдома ми теж будемо спокійні, що все в нас добре. Моя точка зору те, що дитина буде під наглядом. І навіть той онлайн-урок, що будуть наглядати, що вона буде навчатися, а не мама буде на телефоні, а ти підключилася, ти навчаєшся, а дитина сидить в гаджеті і робить свої справи. Я думаю, що тут буде круто і цікаво їй. Чекаємо всіх, хто хоче побачити, подивитися, всіх, хто хоче соціалізувати дітей. Тож побажаємо, аби для учнів України цей навчальний рік пройшов безпечно. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.